Підозрілий предмет, схожий на вибуховий снаряд, знайшли у полі біля села Бугрувате. Працівники ДСНС, що прибули на місце, підтвердили здогадки. Біля нафтової свердловини дійсно знаходилася авіабомба часів Другої світової війни. Радіус ураження уламками снаряду ФАП 100 може досягати близько одного кілометра. Тому фахівці перевезли його на віддалену безлюдну ділянку і вже там підірвали. Рятувальники нагадують, про знайдені боєприпаси необхідно одразу сповіщати оперативні служби і в жодному разі не торкатися снарядів. А в Шосткинському районі на трасі Суми Шостка рятувальники ДСНС витягли з кювету автомобіль Опель. Троє пасажирів самостійно вивільнилися з автівки і медичної допомоги не потребували, але машину самотужки витягти не змогли. Бензопилами рятувальники обрізали чагарники і за допомогою лебідки підняли автомобіль на трасу.